Докладніше про ситуацію на ринку праці ми поговоримо з Артуром Міхном, співзасновником і керівником сайту Work.ua. Доброго дня, пане Артуре. Доброго дня. То скажіть, яка зараз ситуація на ринку праці? Я маю на увазі порівняно з тим, що було на початку повномасштабного вторгнення. Чи стало легше знайти роботу? Так, наразі зараз є добрі новини, і вони краще всього можна коментувати в динаміці. Нагадаю, що я вже розповідав раніше, на початку вторгнення кількість вакансій знизилася просто катастрофічно, і падіння було майже в 15 разів. До цього, до початку війни, на сайті Work.ua було майже 90 тисяч актуальних вакансій, і цифра знизилася до 6. А тепер добрі новини. З початку квітня кількість актуальних вакансій постійно зростає, ми бачимо цей тренд, і наразі зараз вже більше 30 тисяч актуальних вакансій. Приблизно кожного тижня ринок повертається на плюс 10%. Тож зараз маємо все ще значне відставання майже в 3 рази від довоєнного періоду, але знову ж таки вектор на постійне зростання, і це є добрі новини. Ви сказали про цифру 30 тисяч. А як можна це у співвідношенні? Наприклад, скільки зараз в середньому охочих працювати на одну вакансію для наглядності? Так, це теж важливе питання. Дивіться, кількість людей, які відвідують сайт, вона приблизно така сама, як і до війни. Це приблизно 500 000 людей щодня. Але тут важливо зауважити, що це не тільки ті, хто втратив роботу чи не мають роботи зараз. Звичайно, хтось може хотіти просто змінити роботу чи знайти на більшу платню і тому подібне. Але ви праві в тому, і я чув це з минулого сюжету, що конкуренція, вона значно підсилилася, і зараз на одну вакансію претендують приблизно в 3-5 разів більше людей, ніж це було до війни. Таким чином, якщо, наприклад, там до війни, да, було можливо там 3-4 кандидати, то зараз це може бути 15-20 кандидатів на одне місце. В сюжеті, до речі, ще йшлося про те, що найчастіше шукають медиків, представників робітничих професій. А на вашому сайті які професії найчастіше, яких працівників шукають роботодавці? І яку роботу найчастіше хочуть самі охочі працювати? Так, розумію. Дивіться, стосовно структури пошуку, вона не сильно змінилася. Наразі лідери – це напрямки, які зв'язані з продажами, в тому чи іншому. Це менеджери з продажів, офісні працівники, логісти і тому подібне. І так само список, скажімо так, топ-10 найпопулярніших спеціальностей, він практично не змінився. Це водії, бухгалтери, логісти, менеджери різного виду в офісній роботі. Ну і, звичайно, там, де бачимо підвищення, це робітничі спеціальності. Там, де є зменшення, це те, що зв'язано з туризмом та гостиничним бізнесом. Це ви зараз сказали про попит з боку тих, хто шукає роботу, чи з боку тих, хто пропонує? З боку тих, хто пропонує. Якщо казати про тих, хто шукає, знову ж таки, там не бачимо суттєвої якоїсь прям різниці. Він, ну, плюс-мінус такий самий, як і в довоєнний час. Просто кількість людей, ну, які поновлюють свої резюме, які відгукуються щодня, вона зростає. Тому, напевно, це важливо проговорити для людей, які зараз знаходяться в пошуку роботи, дуже важливо не зупинятися на тому, що там 2-3 резюме відправили і чекати. Ні, кожного дня знаходити нові і відправляти всюди, де тільки можна, бо конкуренція, ну, справді досить велика. Зараз насправді унікальна можливість для компанії знайти дуже фахових спеціалістів, яких з різних причин вони залишилися без роботи. Чи не з'явилися через це якісь жорсткіші вимоги, можливо, до кандидатів?
Дивіться, ми проводили опитування стосовно вимог, і цікаво, що компанії навіть трішки зменшили вимоги. Не знаю чому, принаймні вони так говорять. Можливо, намагаються бути більш лояльними. Але разом з тим ми дійсно розуміємо, що зараз компанії мають з кого обирати, і будь-який бізнес, який зацікавлений в тому, щоб знайти дійсно фахових працівників, зараз ідеальний час, просто найідеальніший. Це хотілося б двічі підкреслити з двох причин, тому що дійсно дуже вигідно зараз для бізнесу з одного боку, з іншого боку, кожна вакансія вона важлива. Тому якщо бізнес має таку спроможність в тому, щоб зробити додаткові робочі місця, хочеться підкреслити, що зараз це дуже на часі, і бізнеси від цього виграють. Важливо сказати ще одну річ, проговорити. Ми на цьому тижні запустили нову функціональність на сайті. Це можливість пошуку дистанційної роботи. Фактично вона була, але я хотів би зараз всіх, хто дивиться ефір, просто з точки зору думки, щоб люди подумали про те, що дуже багато можна чого робити віддалено. З моменту ковіду компанії стали до цього відноситися досить лояльно, і за опитуваннями майже 25% вакансій потенційно розглядають можливість віддаленої роботи. Тож, ми зробили так, що тепер можна роботу шукати не в конкретному місці, а вибрати віддалено і шукати фактично по всій Україні. Я думаю, що це може дуже багатьом допомогти, і прям закликаю цією функціональністю користуватися, і вірю, що вона надасть нові змоги кожному, хто шукає роботу. Зрозуміло. І я не можу не спитати щодо зарплат. Чи змінився рівень платоспроможності компаній, які оприлюднюють вакансії? Дивіться, значної зміни ми не спостерігаємо, але, напевно, в десь 10% можна сказати, що цей тренд є. Також треба зауважити, що за опитуваннями і на власному досвіді ми розуміємо, що дуже багато компаній майже виключили бонусні складові, складові пов'язані з преміями і так далі. Тобто цей період, він все ж таки має тренд на зниження, і, напевно, якщо люди шукають роботу, то все ж таки очікування відносно рівня заробітної плати треба мати трішки менші, ніж вони були на початку війни. Це факт. Пане Артуре, я вам дякую за цю змістовну і цікаву розмову. Я нагадаю глядачам, в нашому ефірі був Артур Міхно, співзасновник і керівник сайту з пошуку роботи. Дякую за запрошення і всім бажаю перемоги. Впевнений, ми обов'язково її досягнемо. Слава Україні! Слава Україні!